Привіт, господиньки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт вишневого соусу до м'яса. За цим рецептом соус виходить дуже смачний. Сьогодні я готуватиму подвійну порцію. Вишні гарно промиваю, очищаю їх від кісточок, зважую 3 кілограми і збиваю блендером. Вишні викидаю у каструлю, у якій буду варити, і до них додаю 600 грам цукру, 2 столові ложки оцту, 4 столові ложки крохмалю, 2 столові ложки олії, 6 штук гвоздики, 2 чайні ложки коріандру, 2 чайні ложки кардемону, 2 чайні ложки паприки, 1 чайну ложку чорного перцю, 1 чайну ложку духмяного перцю. Для цього рецепту у мене все. Хоча соус – це така штука, до якого ви можете додати будь-які спеції, які вам до вподоби. Далі ставлю на вогонь і потрібно варити 10 хвилин після закипання, постійно помішуючи. Далі, щоб банка не лопнула, ставлю одну ложку та розливаю вишневий соус у банки. От і все. Смачний вишневий соус до м'яса готовий. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!